Сьогодні у Воскресенській школі пролунав останній дзвоник. Цього року 11-класників в ній небагато. Шкільну родину вітали гості з району та області. Чому цих випускників називають щасливою сімкою? Дивіться у сюжеті. Вони в мене гарні, і це ті самі діти, за якими переживала вся моя школа і батьки. І це саме ті діти, які хочуть закінчити школу та піти у вищі навчальні заклади. І в цій великій сімці в нас є два претенденти на срібну медаль. Свято останнього дзвоника відбулось у незвичному форматі. У вигляді програм телебачення з веселими рубриками, гостями, танцями і піснями. Одна з нинішніх випускниць навчалась у школі лише 3 останніх роки. Навіть за це нетривалий час навчальний заклад став для дівчини другою домівкою. Я так привикла, що навіть в той школі я як-то чужая, що ли, була. А тут от зразу такий колектив, зразу влилась. Ну, зараз як-то також складно розставатися з ними, зі всіми. Також, ну, привикли так взагалі. Ще б на один год остались. Окрім випускників цього року, у школі на 320 учнів дуже багато нагороджених за досягнення у освітніх, спортивних та культурних заходах. Вітають і менших, і старших учнів грамотами та навіть преміями. Без уваги не лишилися й кілька вчителів. Їм подарували путівки на відпочинок до моря. Ви бачили, що у нас 30 відмінників. Тобто школа дуже гарно робить свою роботу. Є відмінники. Про творчість я взагалі мовчу, вона відома на всю Україну за її межами. Про спорт ви так само бачили. Найкращі спортсмени, я знаю, деякі діти запрошені в збірні команди футболу України. Тобто школа моцна по-українськи. Підтримка є. Міцний тандем шкільного та батьківського колективу тут доповнює депутатська увага від голови обласної ради Вікторії Москаленко. Завдяки підтримці протягом 3 останніх років у школі сталося багато змін. Наша школа стала набагато гарнішою, і ми збагачились матеріально-технічною базою. У нас з'явився новий комп'ютерний клас, у нас на сьогодні є прекрасна, чудова тротуарна плитка. У нас дуже чого багато з'явилося в школі, і це покращило наше життя, і до нас стали повертатися діти. Прохання завжди є, завжди готова підтримати, не завжди є можливості, але все, що можна, тому що всі школи просять підтримки, але завжди пріоритети для себе вибирають, тому що тут талановиті діти, їх треба підтримувати. На завершення шкільний вальс та традиційні для свята слова вдячності батькам. Слухаючи щирі вірші, сльози радості витирали усі присутні. Родна моя, не смотри устала, любов наша крепче, що тепер. Ну разом ти плохо мене воспитала, вір мені, пожалуйста, дуже вір. І страхи пусть серце твоє не б'ється, ведь я по-глупому не влюблюсь. Розчулені учні йдуть на останній урок. Дітки в нас дуже виховані, гарні. Я завжди на них могла покластися і знаю, що вони не підведуть і в своєму дорослому житті мене. Бажаю, щоб ви ніколи не зраджували своїй меті, поставили в ціль і впевнено крокуйте до неї. Ганна Бадіна, Артем Белібов, телевізійні новини Миколаївщини.